Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 14 лютого, в студії ведуча Світлана Поробок. Дорожня транспортна пригода сталася вночі у Хмельницькому. Тимчасово виконуючий обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, загиблих і травмованих немає, водій був з ознаками алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшов 61 виклик. За словами інспекторки, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю і сімейних сварок. Були й інші звернення інформаційного характеру. Порушені правил дорожнього руху патрульні зафіксували 53 випадки. Це телефонні розмови за кермом, перетин перехрестя на червоний сигнал світлофора, невиконання вимог дорожніх знаків та непристібнені ремені пасивної безпеки. Два хлопчики народилися вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Семчишина. Найбільша вага малюка – 4 кілограми, найменша – 3 кілограми, 350 грамів. Лікарні Кам'янця-Подільського отримали медичне устаткування, меблі, ковдри та постільну білизну від німецького благодійного фонду, з яким два роки співпрацює місто. Про це Суспільному розповідає заступник Кам'янець-Подільського міського голови Вадим Савчук. За його словами, це вже шостий гуманітарний вантаж від німецького фонду, який надійшов до Кам'янця-Подільського. В першу чергу отриманим устаткуванням та меблями комплектовуватимуть перинатальний центр, далі – інші медичні установи міста, каже Вадим Савчук. Дводенний освітянський фестиваль «Хмельницький Едфест 2020 Next» стартує сьогодні в 10-й годині в Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Виконуюча обов'язки директора департаменту освіти Хмельницької міської ради Світлана Губай розповідає, учасники ознайомляться з інноваціями в освіті, обміняються практичними навичками, на них чекають дискусії та спілкування і понад 20 майстерок з фіналістами національної премії Global Teacher Prize Ukraine, членами громадської організації «Нові», вчителями Хмельницького, Києва, Тернополя, Полтави і Львова. У програмі фесту 5 дискусійних панелей на освітні теми, виставки книг та сучасного шкільного обладнання. Екологічні одяг, взуття і аксесуари для них створює з овечої вовни та коконів шовкопряда кам'янчанка Лариса Клепер. Художниця, графік, ілюстраторка книжок 8 років тому змінила напрямок роботи і досі працює з вовною. Каже, це енергетичний та екологічно чистий матеріал, з яким їм приємно працювати і усвідомлювати своєю творчістю, вона не шкодить планеті. Наше життя настільки стимулює нас задуматись про те, як ми використовуємо природні ресурси, як ми живемо в навколишньому середовищі. І, звичайно, хочеться берегти все, що нас оточує. Щоби зробити, наприклад, отакий шарф, каже майстриня, необхідно постригти тонкорунних овець. Такі породи вирощують фермери Італії, Прибалтики і Німеччини. Тварина не вбивається, тварина живе, просто зістригаються локони овечі, і ми їх використовуємо в валяні. От ми їх привалюємо. Зокрема, тут це шалик, він приваляний, волокна привалені на шовк, натуральний маргеланський шовк. Із овечої вовни художниця створює шапки, шарфи, взуття, тканину для одягу, жіночі сумки, косметички, дитячі рюкзаки в вигляді тваринок та іграшки. Каже, вироби її купляють в Україні та більше замовляють за кордону. Лариса розповідає, влаштовувала модні покази своїх колекцій і сама носить свої вироби. А із порожніх коконів шовкопряда Лариса Клепер створює намиста, поєднуючи їх із дерев'яними намистинами, кристалами і натуральним камінням. Сюжет про її роботи ви побачите о 8-й годині. Ми на цьому з вами прощаємося. Зустрінемося о 8-й.